На календарі середа, 14 листопада. Інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні говоримо про таке. Руйнування доріг на Закарпатті немає вагових комплексів, які б контролювали транспорт. Мукачево-Будапешт – перша поїздка довгоочікуваного потягу. Поважні гості – очільники Закарпаття зустрілися із керівниками дипломатичних установ європейських країн. Без благоустрою люди скаржаться. Українська православна церква Московського патріархату відмовилася брати участь у створенні в Україні єдиної автокефальної церкви. Про це йдеться у заяві на сайті Української православної церкви Московського патріархату. Собор єпископів вважає, що процес надання так званого томосу про автокефалію є штучним. Нав'язаним зовні не відображає внутрішньої церковної необхідності, не принесе реальної церковної єдності та поглибить розділення і посилить конфлікти серед народу України. За таких умов долучення єпископату, духовенства та мирян Української православної церкви до цих процесів вважаємо неможливим, йдеться у заяві. Цю заяву представники Української православної церкви Московського патріархату зробили разом із заявою про припинення євхаристичного спілкування із Вселенським патріархатом. У 2019 році українську економіку гальмуватиме виборчий цикл, повідомляє ЄБРР. Європейський банк реконструкції та розвитку вказує у щорічному аналізі, що економіка України відроджується і зростає. Але започатковані позитивні реформи ще не доведені до результату. Там підкреслюють позитивність, але помірність показників зростання української економіки, яке становило минулого року 2,5%, а в 2018 році імовірно сягне 3,5%. Фахівці банку вважають, що Україні, попри позитивні тенденції, і надалі необхідна фінансова підтримка зовнішніх донорів, і, зокрема, Міжнародного валютного фонду для макроекономічної стабільності. Найважливішими завданнями для України на 19-й рік ЄБРР вважає збереження макроекономічної стабільності і, зокрема, залучення зовнішніх джерел фінансування для виплат за запозиченнями, що припадають на 2018-2020 роки. Впровадження нових ухвалених законів стосовно енергетики та просування у реформах державних банків, щоб підготувати їх до приватизації. На четверте засідання 11-ї сесії Хуйської районної ради 7-го скликання обранці таки зібралися. Щоправда, не в понеділок 12 листопада, як це було заплановано, а сьогодні 14-го. Попереднє було зірване із-за неявки більшості депутатів. Голова Хуйської райради Юрій Іванчо передав головування на сесії своєму заступнику Михайлу Калиничу. Причина – розгляд питання про поновлення на посаді голови ради Олександра Пацкана. Детальніше про хід засідання розкаже Вікторія Василинець. На четверте засідання 11-ї сесії Хуйської районної ради 7-го скликання обранці таки зібрали, щоправда, не у понеділок 12 листопада, а сьогодні 14-го. З об'єктивних причин депутатський корпус не зміг зібратися у понеділок, і, власне, головами фракції було прийнято рішення про перенесення цього пленарного засідання на 14 листопада. Нині діючий голова Хуйської райради Юрій Іванчо передав головування на сесії своєму заступнику Михайлу Калиничу. Причина – розгляд питання про поновлення на посаді голови ради Олександра Пацкана на підставі постанови Львівського апеляційного адміністративного суду, аби зрешті сесія була легітимною. Михайло Калинич ознайомив депутатів з порядком денним, після чого вони внесли зміни до нього, серед яких окремі питання включили додатково, інші перенесли на наступне засідання. Так перейшли до розгляду винесених на сесію питань. Перше якраз і стосувалось поновлення на посаді голови ради Пацкана, яке наразі має неабиякий суспільний резонанс. Багато разів зазначалося, що сама процедура поновлення на посаді голови районної ради не регламентована ані законом України про місцеве самоврядування України, ані законом України про виконавче провадження, ні самим же рішенням Львівського апеляційного адміністративного суду. Тобто Хуська районна рада зараз опинилася була в такому становищі, що є рішення суду, яке обов'язкове для виконання на території України, однак механізм, сама процедура виконання такого рішення і сама процедура поновлення на посаді нічим і ніким не регламентована. До слова, на минулому засіданні районної сесії у вересні обранці прийняли відповідне рішення про звернення до Львівського апеляційного адмінсуду за роз'ясненнями щодо виконання його рішення і встановлення ним конкретних порядку дій. Однак по сьогодні без відповіді стверджують у Раді. Попри це, на сьогоднішній день у Верховному суді України знаходиться на розгляді наша касаційна скарга щодо оскарження рішення Львівського апеляційного адміністративного суду.
Разом з тим депутатами за пропозицією президії було сьогодні прийнято рішення розглянути питання про поновлення Пацкана Олександра Михайловича на посаді шляхом таємного голосування по аналогії з тим, як розглядається питання про обрання голови районної ради і питання про дострокове припинення повноважень голови районної ради. За 22, проти 1, утримались 0, не голосували 1. Відтак на сесії приступили до процедури таємного голосування, передували цьому створення лічильної комісії, підготовка бюлетнів, внесення до сесійної зали скриньки для голосування. Далі підрахунок голосів та озвучення результатів голосування за відповідним протоколом засідання лічильної комісії. Загальний склад Хуської районної ради – 36. Кількість депутатів, які отримали бюлетені для таємного голосування – 24. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 24. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, тобто ті, які не використалися – 12. Кількість голосів депутатів, які проголосували – за – 2, проти – 22, утримались – 0. Прошу сесію районної ради затвердити результати голосування. Сесію районної ради результати голосування затвердили, які поставлено за основу кінцевого рішення цього питання. Відтак, Олександра Пацкана на посаді голови ради не поновлено. Власне, ви бачили позицію депутатського корпусу, більшість із якого не підтримує його повернення, і що вилилося у відповідне рішення в результаті таємного голосування. Далі депутати опрацювали близько 4 десятків питань, по всім прийняли відповідні рішення. Більше про це все дивіться в наступних випусках. Кількість громадян України, які мають у Німеччині офіційну роботу, за рік зросла на 10%. Про це повідомляє Федеральне міністерство праці Німеччини. За даними, на березень 2018 року близько 43 тисяч українських громадян у Німеччині мають офіційну роботу і сплачують обов'язкові соціальні внески. У порівнянні з березнем 2017 року спостерігається зростання на 4 тисячі осіб, тобто на 10%, зазначається у повідомленні. У березні 2013 року цей показник становив лише 29 тисяч осіб. У Німеччині мешкають 138 тисяч українських громадян. За даними німецького статистичного відомства, станом на кінець 2017 року загалом у ФРН проживало 88 тисяч жінок та 50 тисяч чоловіків, які мають громадянство України. Майже 13,5 тисяч – неповнолітні, 23,5 тисячі – старше 65 років. Посвідку на постійне проживання у ФРН мають 78,5 тисяч громадян України. Контролювати навантаження на дороги великогабаритними автомобілями пропонують троє народних депутатів від Закарпаття – Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка. Вони звернулися до Державної служби України з безпеки на транспорті із вимогою забезпечити належний габаритно-ваговий контроль. Адже перевантажені великогабаритні автівки руйнують не тільки старе дорожнє полотно, а й відремонтовані ділянки. Тему продовжить моя колега Ірина Ковальчук. Вантажівки – одна з основних причин, чому автошляхи Закарпаття в такому поганому стані. Каміони, лісовози та інші важковаговики руйнують асфальтобетонне покриття, особливо влітку. І в результаті, як то кажуть, навіть відремонтовані ділянки не переживають зиму. Цього року вдалося капітально відремонтувати 16 кілометрів дорожнього покриття та три мости на відрізку автомобільної дороги М-25 між містом Чоп та селом Велика Добрень, яку протягом 30 років не відновлювали. Ця дорога веде до українсько-угорського кордону, тож практично завжди перевантажена. А завдяки великому потоку вантажівок автошлях був у катастрофічному стані. Звісно, час їздить. Тут машини ходять, субтрансавта, все розбили вже на ніч, вже невозможно. Треба йти під крайчик, бо під машину не попасти. От кам'яна. Це найтяжчий груз на кам'янеті дорогах. Там, між прочим, там біля дорога, там така яма, що... 150 мільйонів гривень із державного бюджету виділили на капітальне відновлення цієї дороги завдяки клопотанню народних депутатів від Закарпаття Роберта Горвата, Валерія Лунченко та Василя Петьовки. Ця дорога дійсно дуже важлива, оскільки це короткий путь від Мукачева до Чопа. Правда? На 22 кілометри коротше, ніж дорога через Ужгород по М6. Правда. І ремонт цієї дороги став результатом конструктивного співпраці Укравтодора і народних депутатів від Закарпаття Валерія Лунченка, Василія Петьовки і Роберта Хорвата. Іменно по їхній ініціативі ця дорога і була визбрана як пріоритет для ремонту в Закарпатській області. Місцеві жителі занепокоєні, що вантажівки і надалі руйнуватимуть дорожнє полотно.
Габаритно-ваговий контроль на закарпатських автошляхах забезпечує Державна служба України з безпеки на транспорті. Один із пунктів функціонує поблизу санаторію Карпати на межі Свалявського та Мукачівського районів на трасі Київ-Чоп. Проте наразі представників транспортної безпеки немає. Телефоном зв'язалися із представником управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області, де пояснили, чому єдиний пункт габаритно-вагового контролю у Закарпатті наразі не функціонує. У зв'язку з проблемою з паливними мастильними матеріалами. Це тимчасово, ну, коли почнуть знову? Тимчасово, тому що, тобто, як тільки в бюджеті будуть виділені кошти на придбання паливно-мастильних матеріалів, тобто габаритно-ваговий контроль поновлено. На сьогоднішній день заходи габаритно-вагового контролю не здійснюються у нас. Лише здійснюється документальний контроль. Це контроль за наявності документів, на підставі яких здійснюється перевезення. Це товаро-транспортна накладна або міжнародна товаро-транспортна накладна ЦМР. Габаритно-ваговий контроль здійснюється лише на спеціально облаштованих майданчиках. Допустиме перевезення вантажу – це 40 тонн загальна маса транспортного засобу. Відповідно, осьове навантаження під час документального контролю не перевіряється. За результатами перевищення вагових параметрів здійснюється нарахування плати за проїзд у відповідності до постанови 879. Тобто ставки нарахування за пройдену відстань в кілометрах, розрахунки робляться у євро у відповідності до закону про єдиний державний митний збір. І за порушення вагових параметрів відповідно накладається адміністративно-господарський штраф у розмірі 1700 гривень. Роберт Горват зауважив, що поки ми не вирішимо проблему із габаритно-ваговим контролем та перевізниками, котрі провокують передчасне зношення доріг, українські шляхи руйнуватимуться швидше, ніж ми встигатимемо їх лагодити. Для України це завелика розкіш. Аби вирішити цю проблему, народні обранці від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко звернулися із відповідним запитом до Державної служби України з безпеки на транспорті з вимогою забезпечити належний габаритно-ваговий контроль на автомобільному транспорті при перевезенні вантажів у Закарпатській області. Новий посол Угорщини Іштван Ільярто вручив копії вірчих грамот заступнику міністра закордонних справ України Василю Боднару. За словами заступника міністра, під час зустрічі було домовлено працювати над позитивним порядком денним двосторонніх відносин. Вірчі грамоти від нового угорського посла ще повинен прийняти президент України Петро Порошенко, після чого Ільярто зможе повноцінно виконувати свої обов'язки. Новий посол Угорщини в Україні Іштван Ільярто народився у Бергові, школу закінчував в Угорщині, куди переїхав його родина. До Ужгорода з робочим візитом прибули посли України в Латвії, Литві та Естонії. Вивчали політичну обстановку у краї. У першу чергу зустрілися з керівником області Геннадієм Москалем. Про що говорили поважні гості, розкаже Мар'яна Мартин. На Закарпаття прибули посли трьох держав. Спасибо. Спасибо вам. Посол Естонії розповідає, зустрілися з головою обласної адміністрації, аби дізнатися, як живуть люди на Закарпатті, з якими проблемами стикаються та яка політична обстановка у краї. Когда живешь в Киеве, конечно, в новостях часто говорят о Закарпатской области, и нам хотелось бы своими глазами видеть, как люди здесь живут, получили такую изначальную информацию, можно сказать, о проблемах, о возможных решениях. И так как мы проведем здесь два дня, завтра вечером будем еще лучше в курсе. Говорили про відносини з угорським урядом. Зокрема, голова ОДА запевнив, що проблем у співпраці немає. Торкнулися і теми трудової міграції. У нас вже хто хотів, тот поїхав. Хто не хоче, тот не їде. У нас такої, ну, какого-то, хоча теж недостаток водителей. Не уминули й питання реформ в Україні. Посол Латвії відзначив, що уряд країни задоволений їх впровадженням. Ми всецело, звісно, підтримуємо процес реформ в Україні в різних напрямках, будь-яка децентралізація, будь-яка
патрульная полиция. Несомненно, я думаю, что самый главный вопрос, что сегодня повестки дня Украины, я думаю, что все-таки это создание эффективной судебной власти, потому что создание эффективной судебной власти все-таки это один из самых главных реформ. Варто додати, робочий візит послів Литви, Латвії, Естонії триватиме протягом 2 днів. Довгоочікуваний рейс 14 листопада відбувся перший пробний запуск залізничного потягу сполученням Будапешт-Мукачево. Повноцінне курсування планують провести на початку грудня цього року. Наші сусіди готові надати рухомий склад, який буде курсувати між Мукачевом та Будапештом. Перших пасажирів зустрічала моя колега Світлана Комлєва. Ось вона, історична мить, на яку чекали більш ніж півроку. Потяг з Будапешта нарешті прибув на станцію Мукачево. Угорська делегація разом з українською проїхали маршрутом, яким незабаром зможуть подорожувати як українці, так і жителі Євросоюзу. Це перший тестовий поїзд за сполученням Мукачево-Будапешт. Він прибув колією 14-35 мм, тобто європейська Укрзалізниця створила, ви бачите, інфраструктуру, в принципі, належного рівня. І це дозволить нам сьогодні як мукачевцям діставатися до Будапешта і далі по всій Європі, по всьому Євросоюзу, так і решті пасажирів діставатися до європейських міст. Запуск потяга Мукачево-Будапешт «Укрзалізниця» планувала ще у серпні цього року. Пізніше міністр інфраструктури Володимир Омелян повідомив, що курсувати він почне пізніше. Ми підв'язали і поїзди, які слідують з України, ну, з України не тільки з Києва, а й з Харкова. І от в новому графіку буде Запоріжжя, Ужгород через Мукачево. Да? Тобто ці поїзди будуть підвозити сюди пасажирів, і звідси вони вже будуть колією 1435 прямувати до Європейського Союзу. Це є вагон інтерсіті типу, другого класу. Локомотив, як бачите, це дизельний локомотив з колії 1035 мм. І це і перший пробний поїзд. На плани заплановано на слідуючий рік запустити його на постійне курсування. Перш ніж запустити рейс, тут побудували нову платформу, яка примикає до колії європейського стандарту 1435 мм. Це тестовий рейс, який показав, що він може слідувати постійно, і надіємося, що буде і подальшому так слідувати. Цей рейс буде відповідати, яким будуть добиратися жителі як України, так і жителі Євросоюзу, і скоротить шлях, як кажуть, до Європи. Дійсно, очікувано, для нас це буде історична дата, перший поїзд, який приїхав з Угорщини до нашого красивого міста Мукачево. Надіємося, що все-таки рух України в Європу, залізничники, по крайній разі, пішов, це видно на практиці. Ну, надіємося на успіх цього поїзда, що він буде перспективним як політично, так і економічно. Новим потягом подолати 400-кілометровий маршрут можна буде за 6 годин. Він буде пролягати через угорські міста Дебрецен та Нірідьґаза. Ось в таких вагонах незабаром українці зможуть їздити до Євросоюзу, ну а європейці зможуть відвідувати нашу країну. Коли саме почне курсувати новий потяг і яким буде його розклад, обговорять представники обох країн, які прибули до Мукачева. Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що проблему з корупцією має вирішувати місцева влада. Якщо не зможуть, розриватимуть контракти з медзакладами. Це буде проблемою місцевої влади, якщо в них є така поліклініка, яка, отримуючи гарне фінансове забезпечення з держбюджету, продовжує брати кошти з пацієнтів. Місцевій владі доведеться вживати заходів, наприклад, звільняти головного лікаря та звертатися до служби з проханням продовжити контракт, заявляє заступник міністра Павло Ковтонюк. Фактично всі кошти на фінансування галузі вже передані до національного служби здоров'я України, з якою поступово підпишуть договори медичні установи. Ці ж договори стануть інструментом для регулювання та покарання, якщо, наприклад, договір буде розірвано в односторонньому порядку за ініціативою НСЗУ, то медзаклад залишиться без коштів для існування. В Україні вже понад 21 мільйон людей підписав декларації із своїм сімейним лікарем, найбільше у Полтавській, Хмельницькій, Житомирській і Чернігівській областях. Водночас позначку 50% не перетнули лише в 3 областях України. У Луганській там свого лікаря обрали 49% жителів, Одеський – 43% та Закарпатський – 41%, поінформували у відомстві.
Як свідчить світова практика, більшість проблем із здоров'ям можуть бути вирішені на рівні первинної допомоги, особливо у разі вчасного звернення. Сімейний лікар, терапевт чи педіатр не лише встановлює діагноз і лікує найбільш поширені хвороби, травми, отруєння, а й консультує щодо здорового способу життя. Дає направлення на аналізи до вузьких спеціалістів, видає довідки, наголосили у МОЗ. Там також підкреслили, що підписати декларацію можна і в приватному медзакладі. На сьогодні до реформи приєдналися 40 приватних клінік та 33 лікарі ФОП. Загалом уже 623 медичних заклади уклали договори з Національною службою здоров'я і отримують фінансування за новою моделлю. Лише в жовтні ці заклади отримали майже 800 мільйонів гривень від Нацслужби здоров'я, зазначили у Міністерстві охорони здоров'я. 27 жовтня на Великоберезнянщині водій скоїв наїзд на велосипедиста, тоді 55-річний чоловік помер. Рідні загиблого побоюються, щоб винуватись трагедії не уникнув покарання. Йому обрали запобіжний захід, але сторона захисту його оскаржує. Суд першої інстанції взяв чоловіка під варту без можливості внесення застави. Закарпатський апеляційний суд мав розглянути клопотання. Більше розкаже Тетяна Легеза. Ні за не вірить, що його нема. Можна і не чекати, щоб повернись. Жінка не може заспокоїтись, коли пригадує злощасне 27 жовтня. Тоді вночі водій на шаленій швидкості біля АЗС на Великоберезнянщині на смерті збив її 55-річного чоловіка, який мав ще багато планів на майбутнє та був єдиним годувальником у родині. Не можу пробачити. Якби був тверезий, мав би ще пробачено п'яний. Він навіть і не намагався тормозити. Там не було нічого тут. Все було поламане, все було на тут. Всі органи були ушкоджені. Сім'я каже, водію вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави. Проте захист хоче оскаржувати це рішення, і самі ж засідання переносять. Другий розгляд клопотання в Закарпатському апеляційному суді таки не відбувся. Так чи інакше ви без захисника не можете. І руки йому викрикати також немає можливості права. Дружина та доньки побоюються, що винуватцю смерті їх чоловіка та батька вина зійде з рук. Засідання вже повинно було бути минулого тижня, але його чомусь перенесли, навіть про яке ми не знали, нас навіть не повідомив ні прокурор, ні адвокат, взагалі ніхто. Нам сказали, що перенесено на сьогодні. Сьогодні ми прийшли, так само знову перенесено. Якщо так іде затягування справи, якщо її так перекладають, особливо вони, напевно, чули і знали, що будуть журналісти, то вони тому подали це клопотання. За словами жінки, водій не вперше втрапляє у ДТП. Зміг уникнути кари, бо тоді наслідки були куди легшими. Сім'я винуватця просила вибачення, розповідає донька покійного. Втім, все одно батька не повернути. Хочуть, щоб винуватець смертельної ДТП відповів за законом. Ми надіємося на справедливий суд, ми надіємося на справедливе слідство. Уночі в Ужгороді горіли два позашляховики, які належать місцевому мешканцю, екс-очільнику СБУ в Закарпатській області Михайлу Федулишу та його дружині. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група Ужгородського відділу поліції встановила, що горіли автомобілі марки Volkswagen Touareg та Audi Q7. Рятувальники ліквідували наслідки пожежі, а слідчо-оперативна група відібрала речові докази та, власне, відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це є умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі слідчі дії у справі тривають. Наразі призначено ряд експертиз з метою встановлення причин та обставин займання автотранспорту. У справі триває розслідування. За незаконне заняття гральним бізнесом судитимуть адміністратора грального закладу у Мукачеві. Прокуратурою Закарпатської області затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт. Встановлено, що підозрювана умисно з метою отримання прибутку без передбаченого законом дозволу організувала функціонування інтерактивного клубу з маскуванням під інтернет-клуб для проведення азартних ігор на комп'ютерних симуляторах. Адміністратор пояснювала гравцям порядок отримання доступу до незаконних азартних ігор та в загальному забезпечувала роботу грального закладу. За скоєне підозрюваній загрожує покарання у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень.
Син побив батька до напівсмерті. Під час розпиття алкогольних напоїв у селищі Королево Виноградівського району між 33-річним чоловіком та його 58-річним батьком виник конфлікт. У відділі комунікації поліції розповіли, що у ході бійки син дерев'яною палицею та металевими ножницями спричинив батькові тілесні ушкодження. Потерпілого з проникаючим пораненням доставили до реанімаційного відділення Виноградівської районної лікарні. За фактом злочину у поліції розпочали слідство. Зараз вирішують питання про повідомлення виноградівцю про підозру та обрання йому міри запобіжного заходу. В Ужгороді вивезення сміття подорожчає майже в півтора рази. Тарифи почнуть діяти з 1 грудня цього року. Споживачі розраховуватимуться безпосередньо з ТОВ АВ «Ужгород». Згідно із рішенням виконавчого комітету, тарифи для населення будуть наступними. На одного мешканця в будинках комунального сектору – 21 гривню 78 копійок. Попередній тариф – 14 гривень 19 копійок. В будинках приватного сектору – 22 гривні 94 копійки. Було 14 гривень 94 копійки. Або за 120-літровий контейнер – 79 гривень 96 копійок. Було 52 гривні 20 копійок. Для бюджетних установ послуги з вивезення одного кубометру твердих побутових відходів коштуватимуть 160 гривень 44 копійки. Було 4 гривні 50, а великогабаритних відходів – 321 гривню 26 копійок, замість 207-18 копійок. Попереднього разу тарифи на вивезення сміття в Ужгороді змінювалися 1 жовтня в минулому році. Родзинкою мікрорайону Росвигово у Мукачеві сьогодні є фонтан, молоді саджанці дерев та смітник, який знаходиться просто між дорогою і житловим будинком. Туди вже багато років зносять відходи, а у хащах живуть безхатченки. Люди не розуміють, чому величезна територія, яка б могла стати чудовим парком чи дитячим майданчиком, пустує. Більше про проблему мікрорайону дивіться далі в сюжеті. Копи сміття, сморід та суцільні зарослі – таке кожного дня бачать жителі одного з найбільших мікрорайонів міста. Це сміттєзвалище знаходиться просто посеред мікрорайону Росфигово. Недалеко від мене – фонтан, відомий мукачевцям, та оновлений сквер. Відповідно, складається враження, що ці купи сміття також відносяться до благоустрою Мукачева, адже багато років вже до них нікому немає діла. Років вже 15 таке робиться. Ну, тут кажу, що проблема, що йдуть комунальні тут і лінії всі, електромережа, каналізація центральна, будувати тут не можна. Ну, тут собі бомжі зробили приют, кущі, літом поспати можна, знаєте як. То-то. А міська рада ходить тут і муніципальна поліція, навіть не дивляться, що то-то. То їхні обов'язки. То-то. Ну, висипте пісок або що, сразу не штрафують, наказують, а тут і не бачать. Місцеві кажуть, вже зверталися до влади, аби цю ділянку хоча б привели до ладу. Та почули у відповідь, що вона здана в оренду, а отже робити там нічого не будуть. Ми вже зверталися, я вже дзвонила і в адміністрацію, але комусь здано в оренду, тому не можуть прибрати. А хто має прибрати, не зрозуміло. Тому хотілося б, щоб було чисто, хоча б чисто. То шок, як кажуть. То є шок. То нет слов, як кажуть. Бо дивіться, при дорозі, там, де магазини, то ганьба, люди ж ходять. Ну то щось треба робити, бо то страшно. А ще там, ну добре, ту ще хоч так не видно, ну я ж ходжу та все. Ну або там перед дорогою, це як ходять маршрутки, то щось не. Саме такі реалії кожного дня бачать тисячі людей, що проходять біля смітника. Пані Марія каже, виправдовувати тих людей, що кидають сміття собі під ноги, аж ніяк не збирається. Контролювати такі несанкціоновані сміттєзвалища – прерогатива муніципальної поліції та влади. До слова, на утримання муніципалів місто виділяє близько 8 мільйонів гривень на рік. І поки влада відверто не хоче помічати цю занедбану вже багато років територію, місцеві мріють про парк або дитячий майданчик. Тут басейн планувався. Нема басейну. Що ще магазини? Магазини є тут. Магазин для дітей. Якусь площадку дитячу, ні? Дуже добре би було. Я думаю, так. Ну, так для дітей щось зробити, площадки якісь, це щось таке. У нас дітей, слава Богу, є тут досить, по здоров'ю. Ну, та щось зробити, дійсно, якийсь порядок, це поврізати, то. Ну, то я вам кажу чесно, то є щось страшне. Ну, кажуть, йдіть в Європу. Яка Європа може бути? Ну, яка Європа?
Сподіваються місцеві, що нарешті питання цієї території влада все ж вирішить. Якщо самі не можуть навести тут лад, то хоча б зобов'яжуть невідомого орендаря. Піротехніки Закарпаття знищили застарілий боєприпас. Виявили його 13 листопада під час проведення гуманітарного розмінування вздовж берегів річки Тиса, що в місті Чоп. Артилерійський снаряд калібром 152 мм часів Другої світової війни знищили. Піротехніки ДСНС нагадують громадянам, що у разі виявлення невідомого предмета, схожого на вибухонебезпечний, ні в якому разі не можна його торкатися. Переносити, розряджати, кидати, вдаряти по ньому чи приносити додому. Правильним буде, якщо ви негайно повідомити поліцію, рятувальників або органи місцевого самоврядування. Управління цивільного захисту Закарпатської обласної державної адміністрації повідомляє, що 15-16 листопада проводитиметься комплексна перевірка діючої системи централізованого оповіщення населення із залученням всіх засобів доведення інформації. А це електричні сирени, гучномовці, дротового мовлення. Управління звертається до всіх мешканців області та гостей з проханням зберігати спокій та пам'ятати, що всі сигнали, які будуть подаватися, є навчальними. Гукливська церква належить до верховинських шедеврів, адже є найдревнішою дерев'яною церквою Воловецького району. Її збудували у 18 столітті. Без реставрації цієї пам'ятки не обійтися, вирішили у селі та ініціювали її відновлення. Як просуваються роботи, бачили мої колеги. Гукливська церква збудована з ялиці на фундаменті з річкового каміння та має чимало цікавих архітектурних елементів. Та за довгий час стіни та дах святині прогнили, відповідно, унікальна архітектурна пам'ятка потребувала реставрації. Працювати з деревом, якому декілька сотень років, справа непроста, розповідає майстер, який спеціалізується на реставрації старих церков Ігор Васильєв. Це дерево, його постійно з часом воно міняє свою форму і воно ніколи не всихається, воно постійно в процесі, в рухливому процесі. І за, от, наприклад, у нас церква з 18 століття, то за 200 років це її вже настільки покрутило, і поміняти елементи якісь тепер на нові дуже складно, тому що нема геометричних правильних фігур, а є багато всяких маленьких нюансів. Ми покриваємо дерево від москітів, щоб його не прогризали і щоб воно не гнило, не трухлявило. Ми прочистили і покриваємо цією сумішю. Радіють реставрації і місцеві, адже пишаються, що ця святиня знаходиться саме в їх селі. Це важливо, якщо її люди збудували, тому 300 років і більше, значить вона повинна зберігатися. Якщо зберігали за такі роки, так я думаю, що її потрібно зберегти. Старовинні кам'яні хрести біля церкви датуються 1804 роком. Доглядач церкви розповідає, що їх поставив перший священник цієї святині. Тут похована жінка першого служителя, що вона служив. Його жінка похована. Попадя його пише. Попадя Єва. Раніше ховали священників, їх жінок, та вони спеціально коло церкви. Ні, то не так церкву. От і так його жінка похована. Ініціював реставрувати церкву та розробив проект Гукливський сільський голова. Фінансує департамент культури обласний. Сума там, я казав, прошлого 300 тисяч, а сього 900 тисяч. От за остаток 2 місяці осталося, і ми повинні завершити. Використати ці кошти і завершити ці роботи, які заплановані в проєкті. Сільський голова додає, що великим плюсом для цього туристичного об'єкта була б і нова дорога. Адже нещодавно Святодухівська церква і дзвіниця увійшли в десятку туристичних цінностей Закарпаття. Цього року до Дня туризму, який проводився 26 вересня в Атріумі обласної адміністрації, наша церква отримала нагороду у конкурсі «10 цінностей Закарпаття туристичного». Нагороду вона отримала в номінації «Архітектурна цінність». І ми цим дуже задоволені, ми цим пишаємося, що вона все-таки увійшла у цей список «10 цінностей». Будемо старатися втримувати. Тож роботи тривають. Церкву реставрують та готують проекти реставрації дзвіниці, аби ці історичні пам'ятки змогли побачити і наступні покоління. Таким повідомленням я завершую інформаційний вечір середи, а вже завтра із вами говоримо про таке. Вивозять гравій чи законно? Сесія у Хусті. Продовження засідання.
На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті. Бережіть себе та своїх близьких і нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!